Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 26 жителів Шепетівського району, які отруїлись на Львівщині, сьогодні виписали. Інформацію про це повідомила завідувачка 4-го відділення Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні Таміла Алексанян. Нагадаю, 25 дітей і одного дорослого з однаковими симптомами – нудота та температура – вчора ушпиталили до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Госпіталізовані спортсмени Шепетівського району, які приїхали до Львова на відпочинок. Вони проживали та харчувались у готелі «Джем» у селі Раковець на Львівщині. Подробиці далі у сюжеті. Усіх 26 людей сьогодні з Львівської інфекційної лікарні виписують. Уже замовлений автобус, і вони їдуть додому до себе на Хмельниччину. Сніжана Конишева уже посміхається. Температури немає і почувається добре. Дуже добре. Мені набагато краще стало після вчорашнього. Я їду додому, я попаду додому. Лікарі вже оглянули усіх отруєних і готують до виписки. Стан пацієнтів значно покращився. Мають приїхати їх тренери, і ми їх віддаємо додому. Тренер дівчат Василь Хорхоль теж готується до виписки своїх підопічних, заповнює документи. Діти здорові, все добре, ми задоволені. Дякуємо врачам, дякуємо тим, хто допомагав нам цьому з усіх сторін, керуючим готелю, які також долучилися з першого дня, надали всіляку допомогу, щиро вдячні, не лишали, як то кажуть, в біді. Хорошо, що все хорошо закінчується, їдемо додому, всі щасливі. Чим отруїлися діти і що саме стало причиною, зараз з'ясовують епідеміологи. Результати ми отримуємо приблизно на п'яту добу. Отже, відповідно, якщо сьогодні вівторок, не раніше п'ятниці, суботи, ми зможемо говорити про те, чи виявлений збудник, який спричинив захворювання, чи ні. Кухня готелю, де жили і харчувались отруєні з Хмельниччини, зараз не працює. Там відбулася перевірка і відібрано зразки їжі. Ми відібрали змиви, залишки продуктів харчування, що було на цьому об'єкті. Звичайно, через 5 днів будуть результати попередні, значить, ми зможемо оцінити, який продукт міг спричинити дане захворювання, якщо він залишився на кухні. Цей заклад буде однозначно, він буде припинений. Він сам фактично припинив експлуатацію. Ми будемо припиняти ще своєї постанови. Крім цього, на власника буде накладений штраф. Керівнику готелю доведеться сплатити штраф у розмірі 20 тисяч гривень, повідомляють в управлінні Держнагляду. Взяли під арешт та оголосили про підозру директору одному із навчальних закладів Шепетівки, якого підозрюють у отриманні неправомірної вигоди. Про це повідомила прес-секретар Нацполіції області Інна Глега. Нагадаю, освітянин вимагав та отримав 9 тисяч гривень, аби абітурієнтка вступила до навчального закладу на денну форму навчання за державним замовленням. Правоохоронці затримали чоловіка у момент отримання грошей. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Трирічна дівчинка, котра випала з вікна 5-го поверху, прийшла до тями. Про це повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької дитячої міської лікарні Іван Гуцул. За його словами, дитина донині перебуває у реанімації. Її стан залишається важким. Прийшла до тями, дякувати Богу. Надіємося, що буде все нормально. Зараз поки ще в реанімації треба. Стан важкий, в реанімації середньо важкі знаходяться. На момент падіння дівчинка у квартирі була з батьком. За фактом травмування відкрили кримінальне провадження. За попередньою інформацією внесено до єдиного реєстру досудового розслідування відомості за статтею 166 здійснено виконання обов'язків по догляду за дитиною. На даний час триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Нагадаю, дитина випала з вікна 5-го поверху, спершись на москітну сітку у Хмельницькому 4 серпня. У дівчинки після падіння діагностували перелом стегна, черевну гематому, закриту черепно-мозкову травму.
180 контейнерів для збору ПЕТ-пляшки мають встановити у Хмельницькому до кінця вересня. Перші 70 баків зараз облаштували у мікрорайонах Виставка та Озерна. Займається цим приватна компанія, яка, нагадаю, цього року виграла конкурс. Зібрані пляшки щотижня відвозять на сортування і пресування, після чого їх передають на переробку. Детальніше про те, як функціонують контейнери для збору ПЕТ-пляшки, дізнавалась моя колега Ірина Хижа. Нові контейнери для збору ПЕТ-пляшки встановлюють у Хмельницькому. Облаштовує та обслуговує баки приватна компанія, яка цього року виграла відповідний конкурс. У своєму договорі він прописав, що він протягом цього року має встановити 180 контейнерів для ПЕТ-пляшки. Перші 100 контейнерів він вже встановлює. На даний час встановлено вже 70 контейнерів, і в нього так тижнями йде завантаження по місту. От в кінці тижня він виставляє наступну партію 20 контейнерів по місту. Такий контейнер призначений для пластикових пляшок і ємностей з побутової хімії. Поліетиленові пакети і одноразову позу сюди кидати не можна. Зібрані пляшки щотижня відвозять на сортування і пресування, після чого їх передають на переробку. Ці контейнери і були розраховані на те, щоб відділити від загального сміття саме ПЕТ-пляшку, адже вона займає найбільший об'єм. Це перше. Друге, поліетилен також переробляється, але його також потрібно окремо відсортовувати. Якщо говорити про одноразовий посуд він взагалі не переробляється. ПЕТ-пляшка передається на переробку і виготовлення так званого ПЕТ-флексу. Тобто це ріжеться ПЕТ-пляшка на так звані такі пластинки, які вже вимиті, висушені, очищені від будь-яких інших домішок. Далі, у свою чергу, цей виробник ПЕТ-флексу, він вже передає наступному виробнику, який виготовляє із цих пластиночок гранули. Ну і відповідно далі ці гранули вже потрапляють до виробників, які можуть виготовляти або повторну пляшку, або будь-які інші матеріали із пластику. Перші 70 контейнерів для збору ПЕТ-пляшки встановили у мікрорайонах Озерна і Виставка. Жителька будинку, що знаходиться на вулиці Проспект Миру 61/1 Тетяна Кравченко, розповідає, що контейнером користується та ідею сортування сміття підтримує. Пластикові пляшки викидаємо всі, незалежно які менші, більші, всі викидаємо цей контейнер, а все інше сміття в контейнері, які поряд стоять. Стан екології такий залишає бажати кращого, і вважаю, що це дуже цінна і корисна ініціатива, і, звичайно, це набагато менше забруднює навколишнє середовище. В інших мікрорайонах Хмельницького контейнери для збору ПЕТ-пляшки мають встановити до кінця вересня. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Сьогодні у виставковій залі в Кам'янці-Подільському відкриється перша виставка робіт керівників гуртків районного будинку школяра «Мистецьке розмаїття Кам'янеччини», розповіла її ініціатор Юлія Степанюк. У ній будуть представлені вироби майстрів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва в техніках гобелен, валяння вовною, бісероплетіння, в'язання гачком, різьба по дереву, ляльки-мотанки, живопис та графіка. Найбільше робіт 16 представить живописець Христина Мельник і Юлія Степанюк, яка виконала 15 гобеленів. Гобелен – це робота, виконана з ниток, це декоративне ткацтво. Ниточки натягуються на підрамник дерев'яний і плететься задумка, яку ти собі там уявив. У мене більше роботи в напрямку патріотичному. Багато представлено натюрморти, такі з декоративними орнаментами українськими. Є також пейзажі наші українські, зимове село, Кам'янець-Подільська фортеця. Є квіти, дерева зображені. В живописі також українське село, квіти, калина, соняхи. Відкриється виставка «Мистецьке розмаїття Кам'янеччини» сьогодні о 14-й годині у виставковій залі на Соборній. Вхід безкоштовний, розповіла Юлія Степанюк. Подивитись роботи керівників гуртків районного будинку школяра можна буде до 22 серпня. За словами організатора виставки Юлії Степанюк, першими її відвідувачами будуть учні та вчителі Кам'янець-Подільського району. Хмельницькі стрілки Денис Баблюк і Крістіна Гілевич готуються до чемпіонату світу, що 1 вересня стартує в Кореї, розповів їх тренер Петро Бардецький. 4 дні тому в Чернігові Денис виграв срібло та 2 бронзи чемпіонату України серед дорослих. На рахунку Крістіни – 2 других і 3 місце національної першості. Загалом на змаганнях у Чернігові стрілки краю здобули 12 медалей. На чемпіонаті України Баблюк Денис і Крістіна Гілевич виступили дуже гарно. Це свідчить про те, що підготовка до чемпіонату світу йде за планом, все нормально. Деякі ще дрібні по техніці є, це все воно відпрацюється.
Я думаю, що на чемпіонаті мають виступити доволі таки достойно. Я впевнений, що привезуть медалі. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось.